Друзі, усіх вітаю. Ефір 24-го каналу триває. Я дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі, попереду багато цікавого та актуального. І нагадаю, що впродовж наступних 2 годин буду з вами працювати я, Анастасія Наріцина. Закликаю вас підтримати нашу роботу і на YouTube-каналі. Знаходьте 24-й, підписуйтеся, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і поширюйте наші відео, аби більше людей отримували якісну аналітику і перевірну інформацію. Ну, я хочу усіх вас привітати із сьогоднішнім святом, із Днем Конституції України. Сьогодні кожен українець бореться за право на життя, за честь, свободу та гідність, ну і крім того, звісно, що за суверенність та незалежність нашої держави. Я хочу, аби увесь світ знав, що наша країна незалежна, наша країна демократична, наша країна правова. І ми будемо відстоювати усі наші права, обов'язки, усі наші цінності і будемо, звісно, допомагати Збройним силам України, щоб ось ці слова знали і запам'ятали в усьому світі. Ну і до актуальних новин, надзвичайно неприємних для України, тому що окупанти продовжують обстрілювати нашу територію. Цель удара достигнута. Саме так сьогодні пропагандистка Скабєєва прокоментувала смертельний удар ракетами по Краматорську. Вчора ввечері росіяни запустили по місту 2 «Іскандери», і на цю хвилину вже відомо, що 10 людей загинуло. 61 людина поранена внаслідок цього ракетного удару. Ракети окупантів поцілили в самісінький центр міста, у кафе, де саме в той час були мирні люди. І рятувальники витягали їх цілу ніч. Знаємо, тому що там стеля, стіни, там все обвалилося. Там немає живого місця на місці цього ресторану. Але ось бачите, як каже Скабєєва, цель удара достигнута, тому що така їхня мета і є – знищити нас із вами. Ну і у ДСНС повідомили, що під завалами можуть залишатися ще 3 людини. Ми ж, звісно, слідкуємо за цією інформацією, але вже є інформація від СБУ, що вдалося затримати по гарячих слідах агента спецслужб РФ, який скоригував російський ракетний удар. Послухайте, що він говорить. 27 іюня 2023 року, знаходясь на роботі, отримав дзвінок від військовослужащого російської армії, знаходящегося на території ДНР, где у меня просил снять на видео кафе «Риа», находящееся возле отеля «Краматорск». В 17:00 после рабочего дня я поехал к этому кафе и снял на видео кафе, где находились гражданские люди и дети в том числе. Данное видео я отправил и поехал домой. Думая из новостей, я узнал, что кафе «Рио» было подвергнуто ракетной атаке, где погибло много гражданских людей, женщин и детей. Я отзвонился и сказал, что погибло много гражданских, в том числе дети и женщины. Ось так, оцей агент російських окупантів підтвердив, що росіяни прицільно б'ють по місцях скупченню людей. Вони запитують цю інформацію, вони дізнаються, де в цей час знаходяться мирні цивільні люди, де їх найбільше, і саме туди запускають свої ракети. Звісно, що чудово, що вдалося затримати цього агента, він понесе покарання. Ну і звісно, що на цю подію вже відреагував голова СБУ Василь Малюк. Агент РФ обов'язково буде відповідати перед українським судом. Але таке затримання – це ще й сигнал для усіх інших коригувальників і зрадників, які працюють на ворога. Запам'ятайте, покарання невідворотне. Так само, як неминуче будуть відповідати перед міжнародним трибуналом і організатори воєнних злочинів – представники путінського режиму. Для цього ми постійно ведемо юридичну роботу і продовжуємо збір доказів для міжнародних судів. Усі злочинці обов'язково будуть відповідати за скоєне. Я пропоную вам послухати, що відомо про цього агента, який погодився на співпрацю з окупантами і який наводив ракети
по місцях, де перебувають цивільні. Встановлено, що затриманим коригувальником удару по Краматорську виявився розконсервований агент Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ. 27 червня він отримав завдання з'ясувати, чи працює вищезгадане кафе, і зафіксувати наявність там відвідувачів. Для виконання ворожої вказівки агент ГРУ здійснив приховану відеозйомку закладу і припаркованих поруч автомобілів. Після цього фігурант переслав відзнятий файл російській воєнній розвідці. Отримавши цю інформацію, російські загарбники здійснили вогневе ураження кафе, в якому перебували люди. За даними слідства, ворожим агентом є мешканець Краматорська, працівник місцевого газотранспортного підприємства. Раніше його дистанційно завербувало російське ГРУ, а під час повномасштабного вторгнення його активували і визначили завдання зі збору розвідданих про місця базування і переміщення сил оборони у Слов'янську і Краматорську. Також він мав передавати локації місцевої критичної інфраструктури та об'єктів з масовим скупченням цивільного населення. Дякуємо спецслужбам за те, що працюють і виявляють ось таких агентів, але, на жаль, їх ще достатньо залишається в нашій державі. Тому, будь ласка, будьте свідомими, ні в якому разі не йдіть на співпрацю з окупантами. А якщо вам відомі такі факти, то повідомляйте СБУ, щоб обов'язково цих людей затримали, взяли всю інформацію, яку потрібно для розслідування, аби знайшли тих окупантів і аби, звісно, вони понесли покарання за скоєне. Тому що, от, дійсно, буквально за кілька годин після наведення окупанти вдарили іскандерами, як я вже говорила, саме по цьому місцю скупчення людей, по центру міста. Серед загиблих 17-річна дівчинка та дві 14-річні сестри. Поранено 8-місячну дитину. Загрози її життю немає, повідомляють у Нацполіції. Але під час обстрілу окупантами Краматорська було поранено і 3 громадянин Колумбії. Їх супроводжувала українська письменниця Вікторія Меліна, яка також постраждала та перебуває у тяжкому стані. Тобто вони зустрілися у кафе, обговорити якісь свої справи, можливо, робочі питання, і ось так ракета їх там і застала. Але, як я вже сьогодні говорила, що Скабєєва ось так цинічно говорить, що вони досягли мети цього удару, так вона каже, що вони начебто завдали ракетного удару саме по натівській базі. Послухайте. Начинаємо з главних, наверное, новостей. Минувшие сутки российские войска нанесли удар по расположению формирований киевских боевиков. Целями удара по Краматорску были собравшиеся управление 56-й бригады и другое вышестоящее командование ВСУ. После прилета заметно большое количество людей в военной форме, на технике видны тактические знаки ВСУ. Слышна английская речь. Более того, на опубликованном видеоролике четко видна татуировка, которая красуется на запястье одного из боевиков. Теперь посмотрите очень внимательно на экран. Точно так же выглядит шеврон 3-го батальона рейнджеров армии США. А еще за день до удара американские инструкторы выкладывали фотографии в социальных сетях, на которых они позируют перед поездом на центральном вокзале Краматорска, а позже обучают украинских неучи ведению современного боя. Итог. Ракети били по натовским инструкторам, цель удара достигнута. Ось так, 14-річні діти, 8-місячна дитина – це для Скабєєвої натовські інструктори, які начебто допомагають Збройним силам України, а вони ось так вбивають мирних. І ось такою брехнею вони заявляють на весь світ, що вони начебто били по базах, по там, де перебувають військові, але ми знаємо, що там були цивільні люди. І ми маємо цю правду доносити і показувати всьому світові, як бреше російська пропаганда. Ну, друзі, про це та не тільки ми поговоримо із нашим гостем. Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України. Пане Миколо, вітаю, слава Україні! Вітаю, героям слава. Сполучені Штати жорстко засуджують удари Росії на тлі ось цього останнього ракетного удару по Краматорську, але й обіцяють подальшу підтримку Києву. Про це заявив Джон Кірбі.
Але окрім засудження, ми можемо сподіватися, що спрацює, можливо, і тиск конгресменів, які нещодавно ухвалили резолюцію, що Україні потрібно ще більше зброї, що Україні потрібні касетні боєприпаси, що нам потрібні атакамси, що нам потрібно багато зброї не лише для наступу, але й для оборони. Ну, в першу чергу ми бачимо, що є позиція і республіканців, і демократів щодо підтримки України і надання системно далекобійних ракет «Атакамс», нових систем ППО, і збільшена кількість, наприклад, навіть і «Петріоти», тому що треба перекривати не тільки Київ, а й інші міста і стратегічні об'єкти нашої держави. Це збільшення якраз і бронетанкових систем, і «Абрамс», і «Бредлі» ми вже отримуємо і ще будемо отримувати. Розумію, величезну кількість боєприпасів, і особливо важливо – це системи радіолокаційної боротьби і нейтралізації ворога, навіть на підходах, коли вони проводять системи наведення на наші міста, села, на збройні сили. А це введення і в системи управління військами Росії, і дезорієнтації їх повністю, щоб вони не могли наносити ракетні удари. Тобто сьогодні стоїть питання про новий пакет, але і новий технологічний цикл подачі наших нам якраз озброєння техніки, а ту вже, які поставлялися, збільшення пакетів. Я думаю, якраз цей формат буде вирішальним під час стратегічних наступальних операцій, тому що якраз лаг час – це буквально тижні або 1-2 місяці. Тобто ми переходимо до уже моделі системного забезпечення з боку США новітнього озброєння, техніку і боєприпасами. Що особливо важливо, тому що боєприпаси під час наступальних операцій виявляються як кров в організм. Це те, що потрібно щоденно, щохвилину. Пане Миколо, з приводу українського наступу, міністр оборони України Резніков зазначав, що це ще не основна хвиля, що ми ще зберігаємо ті основні резерви, які невдовзі підуть у масштабний наступ. А от коли має настати цей час, що має відбутися? Ну, в першу чергу ми орієнтуємося на те, що ми сьогодні проводимо і тактичні контрнаступальні і наступальні операції, розвідку боєм, тому що багато хто сприймає, що це вже начався наступ, вже бігали навіть наші закордонні партнери, це ще не наступ і не стратегічний наступ. Ми сьогодні виявляємо місця, слабкі, в першу чергу, обороні противника. Ми сьогодні маневруємо нашими військами, щоб відтягнути і розтягнути якраз війська ворога по ширині 1250 кілометрів, а він не зможе тримати таку оборону. Ми знайти якраз ті місця, які не забезпечують ті, ми говоримо, ешелоновані укріплення по 3-4 лінії оборони, от і там мінування, бетонні, так сказати, надовні, зуби дракона, ніхто цього штурмувати в сучасних умовах не буде. Це зрозуміло, це проведення операції, які забезпечують нам удари в перспективі флангів, тилів, це знищення якраз тих резервів, які будуть рухатися, але й складів, боєприпасів, вогневих засобів, отих дальнобійних ракетоносних, яких можливості радіо, урагани, смерті, С-300, це, що створює передумову для наступу. І тоді задіяння тих резервів. Сьогодні ми ще говоримо 80% резервів, які готувалися за кордоном і в Україні, не задіяні. Тому в даний момент ми дійсно плануємо вирішальні операції, і вони будуть уже, я по всім ознакам бачу, надзвичайно успішні і забезпечать стратегічну перспективу успіху. А це звільнення Сходу і півдня нашої держави. А при вдалих розкладках ситуації і проведенні операції стратегічного рівня – це захід Крим. Захід Крим передбачає захопити ворога Западню, знищивши Кримський міст, нанесення ракетних ударів по Чорноморському флоту. Тоді там шансів утриматися немає. Ми Крим також можемо визвати в ході стратегічних операцій. А для цього треба дійсно глибока робота, дуже потужні планові засоби, правильне планування і неочікуване проведення операцій для ворога. Тривають наступальні дії на Бахмутському напрямку, і наші оборонці щодня мають просування по флангах, про це щоденно пише Ганна Малєр. Поступово, але впевнено рухаються наші військові, і відомо, що у місто Бахмут ми ще поки що не заходили. Що нині відбувається на східному напрямку і на його околицях? І що важливіше, дійсно рухатися по флангах чи заходити у місто? Перше, що дійсно правильна тактика сьогодні по Бахмуту – охоплювати з позиції флангів. Це те, що дає перспективу якраз і поступово не тільки
забезпечення наших можливостей нанесення удару по самому Бахмуту. А саме головне створити передумови оточення. Якраз ці формати, пам'ятаємо, змусили ворога відійти з Херсону. Тому, охопивши з флангів і маючи можливості новітні техніки озброєння, особливо високоточно бити по Бахмуту, укріплення ворога, нищити їх там безпосередньо в місті, да, дає перспективи їх відступу або панічного бігства. Для цього треба створити передумови, щоб ворог був там подавлений, вони засоби знищені і, зрозуміло, відступав уже з самого міста, а ми на плечах відступаючих могли рухатися далі на Донецькому напрямку. Передумови ці є. Творимо в інших напрямках, ми просуваємося якраз там, де вони намагаються, і Вугледарський напрямок, і Авдіївський, де вони намагаються атакувати, Сватого Кремінна. Тобто вони перспективи на сході дуже великі. Де ми будемо проводити основні удари, це вже питання керівництва якраз Збройних сил і першого генерального штабу. Але Бахмут – це одна з перспективних точок, і ці планові удари, вони сьогодні служать якраз хорошою перспективою для нас. Пане Миколо, сьогодні стало відомо, що наші захисники встановили прапор на Курдюмівській дамбі, а вона і розташована саме на Бахмутському напрямку. То що це значить? Куди ми рухаємося і які перспективи для нас у майбутньому? Ми якраз захоплюємо стратегічні об'єкти. І Курдюмівська дамба – це вже перекриття всіх, так сказати, уже тактичних, так сказати, комунікацій. З іншого боку, ми зайшли на уже Сіверський Донець, уже захватили плацдарми і маємо перспективу наступу. Ми зараз заходимо ряд укріпрайонів, які дійсно були біля Бахмуту як домінуючі. І це якраз дає перспективу наносення удару по самому Бахмуту, по угрупуванню Бахмуту. Тобто це ті передумови, які формують зараз, по-перше, перспективи потужних вогневих ударів, і ворогу нема куди діватися, тобто він не має маневрувати і тікати. А з іншого боку, це дійсно перспективи тоді, коли ми послабимо позиції ворога, і він вже буде фактично нейтралізований і деморалізований, ми розпочнемо більш масштабні наступальні операції. Тут уже командування буде оцінювати, де ті з цих позицій формувати стратегічні наступи, ті інші варіанти, а тут демонструючи тактичні успіхи, які також наносить удари по ворогу, знецінюють ворога і особливо творюють плацдарми для того, щоб ми рухалися далі. Нещодавно наші військові звільнили ті позиції, які були захоплені окупантами ще з 2014 року. І як це загалом може позначитися на тактичних і на моральних факторах ворога? Тому що ці населені пункти були 9 років під окупацією, а тут ЗСУ прийшли і звільнили. Дуже важливий, так сказати, фактор, що ми звільняємо вже окремі села, населені пункти, які дійсно були під окупацією 2014 року. Це більше на сьогоднішній день, поки ми говоримо про окремі села або якраз селища, тому що це має дуже потужне моральне значення, морально-політичне значення і для військових, і для громадян України, що ми звільняємо, і громадян, які там були, і для наших партнерів. Тому що ще такого не було за 9 років. А це перший фактор. Це і воєнний успіх, це і тактичний успіх, якщо ми про наступ конкретно, і саме головне стратегічний, військово-політичний, інфраційний формат, який дає наснагу нашим воїнам і дає перспективу звільняти інші міста, села, які були під окупацією багато років. Про Південь також декілька слів. Напередодні Наталія Гуменюк так заінтригувала усіх українців, що слід очікувати хороших новин із Півдня. Ніяких подробиць, звісно, вона не оприлюднила, але з відходом води ми знаємо, що окупанти почали повертатися на свої позиції, але ж так само і Збройні Сили України мають свої плани. Що нам варто очікувати там, на Півдні? І якщо ось навіть зараз російські воєнкори кричать щодо плацдарму біля Антонівського мосту? В першу чергу ми маємо вже плацдарм і повністю контролюємо якраз цей напрямок. Точно так же Васильівка – це вже удари з флангів по тим укріпленням, які є. Дуже потужна ситуація. Зрозуміло, після прориву дамби змінилася конфігурація і перша лінія оборони була змита, включаючи мінні поля. І тепер ворог повертається, але там нічого не може знайти.
ні окопів, ні укріплень залитими, треба сказати, повністю, ні мін, які ми там мали карту бою мінних полів. Тобто, фактично, дезорганізація першої лінії. Ми це використовуємо. Сьогодні не будемо говорити про конкретику, але використовуємо якраз і на Запорізькому напрямку, по трьом позиціям, по трьом напрямкам, і на Херсонському, де ми також вже маємо позиції на лівому березі Дніпра. Тобто, в даній ситуації, катастрофа, але ми врахували ці всі моменти і створюємо плацдарми, просуваємося якраз по фланках і не штурмуємо, саме головне, в лоб, як вони хотіли, щоб ми ті всі укріплення, 4 або 3 лінії, де були, штурмували в форматі десь, можливо, і піхоти, нанесені ударів танками, БТРами, а вони вже готові до цього були. Тепер ми цього не будемо робити, тому що це велика втрата живої сили. Навіть якщо ми говоримо і наші керівники Міноборони і командуючі говорять, що нас втрати 1 до 8, 1 до 9. Тобто 8-9 ворогів, один наш. От, да, це також втрати, це жаль, що так є, але це набагато менше, а тим більше при наступальних операціях, які сьогодні проводяться нашими військами. Але плацдарми, які ми створюємо, це передумови, те, що говорив Резніков, для формування потужних ударних груп, які будуть працювати нестандартно, перш за все, знищуючи резерви в тилах, на підходах, склади, таби, якраз системи управління, от, і, зрозуміло, тоді дії наших потужних підрозділів і бригад штурмових, і повітряно-десантних, дештатних сил спеціальних операцій в цьому регіоні. Зараз підготовка повністю йде. Ми продавлюємо ті місця, де нам вигідно буде наступати. Ще хочу згадати історію з цим недопоходом, який відбувався нещодавно на території Російської Федерації. А точніше, я хочу звернутися до ось того вчорашнього виступу стендап-коміка Лукашенка, де він пояснював, які були там переговори з Пригожиним, які були з Путіним. І от він сказав, повню його слова Путіна, ти знаєш, а на фронті, як ні странно, лучше, чим коли-либо було. Тобто це навіть Путін не вірить у своїх військових? А в даній ситуації Путін був переляканий. Перш ніж я звертаю на нього. Я знаю особисто, бачу, як він виступав зранку, а тоді виступав вчора. От. Переляк повний був. Він був в шоці, він метався, він звертався до лідерів різних країн в плані підтримки, а всі говорять, це внутрішні справи вашої Росії. Розуміло, що всі чекали, що можуть бути нестандартні дії, навіть переворот повністю. Але коли включилися там ФСБ, куратори Пригожина, які він агент їхній, і він почав з ним, так сказати, вже вести діалог, показувати перспективи його знищення, можливо, тому що там підготувалися спецнази ФСБ, друг Генерального штабу, там десятки тисяч людей, ракетні системи, літаки, які він там часто збивав, але коло Москви це вже було сотні літаків і сотні ракетних систем, які били балістичними ракетами на 200-300 кілометрів. Шансів Пригожина вже так не було. Він мав шанси, якби всі приєдналися військові до нього і по ходу, і округи, і відповідно різні, так сказати, структури спецслужб, цього не сталося. Все-таки спецслужби спрацювали, але вийшла на модель домовленості. А Лукашенка задіяв, що він там не розказував би, уже як фігура, яка контрольована спецслужбами Росії і Путіном, для того, щоб він озвучив якраз формат і свій сценарій переговорів. Він зрозумів виступ політичної фігури в плані гарантії. От, тобто ніяких перспектив цей Путін не мав, але він показав слабкість режиму, розгубленість Путіна. І ще один момент. На фронті вже офіцери багато не знали, що робити. Частина думала, що це кінець. Ми знаємо оперативну інформацію. Частина думала, повернутися в Москву, там що захищати чи не захищати. Дехто співчував Пригожу, розбалансування було. Я так більше орієнтувався, це був би нас, і для нас вирішальний час діяти ці всі резерви, поки вони там розгубили. Ну, ми зрозуміли, що не встигли, от, але для них це був провал. Тому Лукашенко там боїться наслідків. Він знає, що знаходження вагнерівців на території Білорусі великої кількості, це загроза і йому. Він без заручника. Якщо там навіть 8 тисяч буде таких бандитів, бойовиків, терористів, розуміло, вони в будь-якому випадку можуть захопити і самого Лукашенка, справитися з спецназом навіть Білорусі військами. От, тому сьогодні він розказує про якісь перспективи, що він дало перві переговори, що домовився з Пригожиним, але реалії будуть так. Пригожин отримає мінімум підтримки бойовиків, мінімальне фінансування, він буде обмежений. Всі інші бойовики будуть або контрактники в армії і накинути на фронт, щоб їх там знищити. Частина піде в Африку на свої копальні, частина буде на пенсії, невелика частина з Пригожним,
підконтрольні ФСБ російськими спецназами на території Білорусі, білорусами самими спецназами і КДБ Білорусі, тому що це завжди буде загроза як Росії, так і Білорусі. І ніяких там домовленостей, гарантій немає. Що б там Лукашенко не говорив. Але перспектива для прогляду дуже, так сказати, плачевна. Тому що Путін, ще раз таке зазначу його, він нікого не прощає. Навіть якомусь розвіднику, який там колись втік на захід. Вони находять йому новичок, або серце в нього стало, або ДТП. А тут Пригожин, який був поваром, на тацях носив кужери Путіну, а тут він такий наніс удар. Це нікого не прощається. А чи можна говорити, що тепер Лукашенко посилив свої позиції перед Путіним, тому що вагнерівці тепер в його державі? Я в даній ситуації, скажу, він чисто морально підтримав начебто позиції Путіна і десь в деякій мірі набрав бали, що не тільки він повністю керований, контрольований Путіним, а в деякій мірі зробив послугу. І було чекати від нього якусь таку індульгенцію. Але ніяка позиція вагнерівців, вона не спрацює на підтримку Лукашенка. Пане... Тому що в даній ситуації це реальні бойовики. Пане Микола, я вам дуже дякую за інформацію і спасибі за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, був із нами на зв'язку. Ну і, друзі, я хочу нагадати, що сьогодні у Києві перебувають із неоголошеним візитом ще два президенти. Приїхав Анджей Дуда до Володимира Зеленського. Вже його зустріли. Це президент Польщі. А так само... повідомлення було, що завітав до України і президент Литовської Республіки Гітанас Науседа. Пропонують обговорити, звісно, що привітати із Днем Конституції України, але так само будуть обговорювати і саміт НАТО, який відбудеться скоро у Вільнюсі, і питання переговорів України щодо членства в Європейському Союзі, допомогу Литви та Польщі Європейському Союзу. Ну і ще з цікавого і з корисного, це те, що на тлі візиту Науседа повідомив у своєму твіттері, що Литва придбала дві пускові установки зенітних ракетних комплексів «Насамс», які будуть передані Україні. Ну, це надзвичайно хороша новина, тому що ППО для нашої держави потрібно. Це, по суті, є ключовим у боротьбі України з агресором. І чекаємо з нетерпінням на ще якісь подібні подаруночки від інших лідерів держави. Ну, а зараз ми переносимося на південь нашої держави, поговоримо про те, що відбувається у Бердянську. З нами на зв'язку Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради. Вікторе, вітаю вас. Вітаю. Ми всі спостерігали за тим відео, мені здається, воно облетіло увесь світ, де бердянський підліток записав останні слова, звернення, так, він сказав про те, що він зробив, і при тому ми знаємо, що потім цих двох хлопців окупанти застрелили. Стало відомо про загибель в окупованому Бердянську, і ось тут цікаво, що нині, чи є якісь вже деталі цієї справи, і чи допускають батьків до тіл загиблих дітей? По-перше, на завтра вже запрошують людей на прощання, на поховання. Тобто, судячи з усього, що да, це відбулося. Але з окупації вивезти їх не дозволили, заборонили на підконтрольну територію. По-друге, щодо деталей, мені особисто ті деталі, які відомі, я з морально-етичної і з юридичної точки зору розповідати поки що не маю права, але я хочу дочекатися від правоохоронних органів деталі. Я здається, ще жодної інформації, яку можна назвати офіційною, взагалі в публічній площині не було, чи може я не бачив. Тому в результаті ми маємо той факт, що терористи, абсолютно не маючи права знаходитись на нашій території, незаконно затримували, незаконно ув'язнювали неповнолітніх, а потім їх вбили. От що ми маємо, і це найголовніший факт, на який потрібно звертати увагу і нашому суспільству, і міжнародним всім організаціям. Про черговий терористичний акт, про черговий злочин проти людства, злочин проти неповнолітніх. І вся відповідальність лежить виключно на Російській Федерації і на її представниках, на її орках. Так що така ситуація, офіційної інформації поки що немає.
Настільки відомо, Тіграна та Миколу їх мали би передати саме на підконтрольну Україні територію. Якщо не помиляюся, була ж навіть відповідна резолюція. Була резолюція Європарламенту, да, Тиграна та Микиту, точно, да, була резолюція Європарламенту, після цього їх звільнили з незаконного ув'язнення, і вони були на волі. Тобто вони були на волі на окупованій території. Але потім наступним кроком їх повинні були дістати з окупованої території. І, звісно ж, це дуже не влаштовувало росіян, які б дізналися, коли вони виїхали, бо вони б дізналися про жахіття і про тортури, які отримували ці хлопці, знаходячись в незаконному ув'язненні. Та й взагалі, ну і взагалі просто на них ніхто не чекав, на цю Росію, на цю війну, на цю окупацію, ніхто не чекав. І хлопцям зараз влітку походити б на море та готуватись би до ЗНО та читати б книжки, а не переживати, ну, коротше, щоб не відбувалися такі трагедії. Тому, да, дійсно, ми розуміємо, що їх це дуже не влаштовувало, і вони в цій агонії вчиняють отакі жахливі злочини, і вони повинні нести за це відповідальність. Ймовірно, окупанти такими злочинами хочуть залякати інших місцевих мешканців, усіх людей, які чекають на повернення України. Можливо, ви спілкуєтеся із місцевим населенням або знаєте про те, як вони обговорюють цю історію? Чи дійсно були вже можливі подібні випадки або ж погрози з вуст окупантів, що вони можуть вчинити щось схоже? Взагалі, знаходження на окупованій території, ми постійно всім людям рекомендуємо триматися якомога далі. Від патрулів, від скупчення орків, цих від скупчення техніки і чого завгодно, що пов'язано з окупантами. Тому що небезпека там всюди. І от всі це прекрасно сьогодні знають. Всі, хто знаходяться в окупації, всі знають, що за картинку просто в галереї, в телефоні, можна поїхати на 3 або на 7 днів на підвал. Просто за збережену картинку патріотичного спрямування, патріотично налаштованого якусь там контент. І це, ну, це всі прекрасно знають. Тому і ні для кого не є там секретом чи новиною, що люди місяцями знаходяться в ув'язненні, їх б'ють електричним струмом, їх можуть там і вбити. Тобто там відбувається просто жахіття, там тихий такий от терор, тихі репресії, ну, безпосередньо в Бердянську. І відомо про це всім, тобто не треба залякувати місцеве населення, воно прекрасно знає, поруч із ким воно там знаходиться. Воно прекрасно знає, що ті ФСБшники та Росгвардія та інші формування, там і поліцейські в тому числі, це просто концтабори. Це Друга світова і фашистська Німеччина у всіх її проявленнях, як можна собі її тільки уявити, але зараз у 2022-2023 роках. Так що це жах і просто наслідки, які ми дізнаємося і побачимо після деокупації, можуть нас шокувати ще глибше. Я цього дуже боюся. У вівторок, 27 червня, Збройні сили України продовжили завдавати ударів по позиціях окупантів у їхніх тилових районах на півдні України. Вибухи лунали ввечері на об'єктах армії РФ в Олешках на Херсонщині, також у Бердянську та Приморську на Запоріжжі. Чи відомо, куди влучили, що там палало і що можете сказати про цю бавовну? Як не дивно, найкраще підтвердження зробили самі окупанти щодо бавовни, бо вони, їм дуже не сподобалося, що в Приморську якийсь там 31-й штаб чогось, я не знаю чого, було вражено, за їхніми словами, 3 ракетами Storm Shadow. Вже від місцевих я дізнався, ну це не офіційно, це від місцевих дізнався, що в місті Приморську база відпочинку Райдуга і 2 прильота по базі відпочинку Приморська. А ми знаємо, що на цих базах відпочинку в курортній сфері дуже полюбляють розміщувати особовий склад окупанти. І кадирівці, це були в Приморську, які, по яких теж прилетіли Storm Shadow, і не тільки. Так що це 99% це був особовий склад, кількість їх порахувати неможливо, я впевнений, бо Storm Shadow – це пекельна зброя, яка не залишає там, ну, це там просто будуть рештки від цих окупантів і все. Тому акцію від Збройних сил України можна вважати вдалою. 3 влучання відбулися точно в ціль, це 100%. Бо горіло воно і палало дуже добряче і дуже довго. Ну і окупанти самі кажуть про те, що їм там не переливки, що вони дуже схвильовані тим, що по них летить, а вони нічого не можуть зробити. Ну, а нам що? Нам подобається, як воно горить.
Пане Вікторе, а ось ці влучання, ось ця бавовна, вона наганяє страху на окупантів? Можливо, вони ходять, розповідають, що вже потрібно збиратися? Ну, ще й у зв'язку з просуванням Збройних сил України на півдні. Є таке, загалом, знаєте, у них тут розділяється на два компоненти. Перше – це пропаганда. Пропаганда там каже, що ніякої паніки ні, ото, що ви слышали, це ПВО, наше знаменіте. Ну, ніхто ж не уточнює, що ці бази відпочинку будівлі виконали роль ППО взагалом, так відбувається. От. А так просто, ну, в житті це відбувається по-іншому, бо колаборанти намагаються тікати, самі окупанти, вони там на чемоданах, вони розуміють, вони не скривають від місцевих, що зараз буде команда, вони підуть вперед, або вони підуть десь в бік, якщо буде там рішення прийнято, тікати. Тобто, ну, закінчилася риторика, Росія тут навсегда, вона закінчилася дуже швидко. Бо вони зрозуміли, що, самі зрозуміли для себе, що вони тут не назавжди. І що немає жодної для них якоїсь там мікстури, яка їх врятує від того, що їх там або дистанційно рознесуть, або просто до узбережжя дійдуть наші війська, ну і відповідно рознесуть їх вже, як то кажуть, в бойовому зіткненні. Так що там настрої не дуже, але вони намагаються картинку показувати. Ну, вони звикли, що вони росіян годують там будь-яку інформацію, і вони в неї вірять. І от вони намагаються досі ще по інерції отак от таку використовувати схему на окупованій території. Але це не працює. Немає у них ще документів про евакуацію колаборантів або адміністрації? Бо нещодавно була інформація, що такі подібні документи з'являються у Маріуполі. Ні, такого не було. В них є тільки, ну, є багато інформації такої, як то кажуть, на словах. І бувають такі випадки, що колаборантів не випускають, бо вони вивозили майно, вивозили родини свого часу. А зараз вже, коли, ну, вже може їм дуже сильно там гаряче знаходитись, чи вони дуже бояться, вони намагаються самі втікати для того, щоб готувати собі десь там якийсь куточок у гуртожитку в Томську, чи, я не знаю, десь за Уралом. А їх багато кого з них не випускають. Їм кажуть, та ні, дружочок, розвертайся та їдь. Ти ж з нами, так будь з нами до кінця. В такому плані. А так потрапляють інколи документи щодо комісій дільничних на всяких референдумах. Потрапляють документи і з відомості про те, хто отримував паспорти, особливо в перших ешелонах. Так що, ну, багато є інформації, багато є такої інформації, яка буде мати юридичні наслідки. Я думаю, що ніхто не пройде повз юридичну відповідальність рано чи пізно. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за інформацію. Спасибі за те, що ви тримаєте в курсі, що відбувається у Бердянську. Я нагадаю, що Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, був із нами на зв'язку. Ну і, друзі, можливо, ви вже ознайомилися сьогодні або бачили пост, який написав колишній народний депутат України, прости господи, Ілля Кива, так, про те, що ми тут оцифровуємо наших головнокомандувачів, що вони ж вже давно померли. Ну, це славнозвісний фейк про Буданова та Залужного. Так от, я хочу додати інформації і показати, що, мабуть, таки, окрім Буданова, якого оцифрували раніше, сьогодні у Верховній Раді України засвітилася ще оцифрована копія Валерія Залужного. Вже просто цікаво, як окупанти будуть описувати цю фотографію. Скажуть, що, бачите, там немає якогось пальця, позаду, мабуть, стоїть якась система, яка це все робить, що це все просто картинка. Ну, очевидно, що будемо чекати на схожі повідомлення, тому що Кива ж написав, що там вже сьогодні 40 днів чи 9 днів, не знаю. Краще і не читати, що він там пише. Але сьогодні Володимир Зеленський перебуває у Верховній Раді, так само, як побачили і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. І сьогодні, у День Конституції України, президент вручав нагороди українським воїнам. Глава держави присвоїв звання Героя України 12 захисникам. 10 з воїнів найвище державне звання було присвоєно посмертно. Також цього дня Зеленський вручив незламним українським воїнам хрест бойових заслуг. Серед нагороджених була й одна жінка-захисниця. Ми дякуємо усім нашим воїнам, усім нашим захисникам та захисницям за те, що даєте нам змогу працювати, давати новини, і за те, що даєте нам змогу жити і боротися за нашу державність, за наш суверенітет. Звісно, що не забувайте донатити Збройним силам України. Зараз ми також збираємо на автівку для наших воїнів, які перебувають на передовій, тому, будь ласка, долучайтеся за цим QR-кодом, який зараз
бачите на екранах, донатьте, допомагайте. І напишіть декілька слів для військових, яких ви знаєте особисто, або навіть якщо не знаєте, напишіть, їм буде надзвичайно приємно. А ми зараз йдемо на невеличку перерву. Ви залишайтеся з нами, ми повернемося до цієї студії, як завжди, обговоримо найактуальніші новини.